Доброго дня, я вітаю всіх глядачів нашої програми «Розмова на тему». Запрошую вас до бесіди з цікавими співрозмовниками. Є у нас гарний інформаційний привід, але перед тим, як сказати про нього, я представляю нам наших сьогоднішніх гостей. В нашій студії директор Державного архіву Миколаївської області Лариса Леонідівна Глевченко. Доброго дня. Доброго дня. В нашій студії сьогодні директор Центрального державного архіву Музею літератури і мистецтв України Олена Валеріївна Чижова. Я вас вітаю. Доброго дня. І заступник директора, головний зберігач Центрального державного архіву Музею літератури і мистецтв України Тамара Миколаївна Малярчук. Доброго дня. У нас, як я вже сказала, є інформаційний привід для нашої сьогоднішньої розмови. В Миколаєві сьогодні другий день, як триває Всеукраїнська науково-практична конференція «Літературна Миколаївщина. Актуальні питання збереження культурно-історичної спадщини». Конференція відбувається за участі і організації Миколаївської обласної державної адміністрації, Державного архіву Миколаївської області, Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України, Миколаївської бібліотечної асоціації і літературно-художнього інтернет-журналу «Миколаївщина літературна». Отже, Лариса Леонідівна, мабуть, моє перше питання до вас, тому що ви, так мовити, хазяйка цього заходу. Одна із. І можете більш докладно його представити. Я думаю, що не тільки сказати, власне, про сам захід, а й про передумови, чому він взагалі сьогодні відбувається у нас, чому він сьогодні важливий для нас. Захід цей, я вже розповідала, і на конференції ми це все повідомили, про те, що він виник із нашого такого особистого спілкування, із усвідомлення проблеми, що так, багато яка спадщина наших поетів-письменників збережена в Державному архіві Миколаївської області, і наші бібліотеки мають друковані видання, тобто книги наших поетів і письменників, але існує дуже велике коло, причому надзвичайно велике коло тих поетів-письменників, які виїхали свого часу з Миколаєва, так, разом із своїм надбанням, або спадщина яких якимось чином потрапила до інших областей, до закордоння. І існує така потреба в її поверненні до Миколаївщини, в її збереженні тут у Миколаївському архіві, а друкованих видань надходження до бібліотек і популяризації цієї спадщини. Миколаїв літературний журнал, він якраз має на меті таку публікацію, популяризацію цих видань і біографії, і якихось документів про життя і діяльність, і власне про творчість наших поетів і письменників. От, тому виникла ідея, перша така наша група і, власне, організаторів, людей, які стояли у цього всього, це поет Качурін, це Дмитро Дмитрович Кремінь, це Тетяна Іванівна Розкіна, ну, я і заступник головного редактора Миколаїв літературний Володимир Христенко. От, і молодий заступник Тетяни Іванівни Розкіної Костянтин Картузов. От ми, власне, своїми силами зібралися і цю конференцію написали проєкт, звернулися до органів влади, які підтримали, і звернулися до наших колег, бібліотекарів, архівістів Центрального державного архіву Музею літератури і мистецтва України, музеїв, навчальних закладів, і ця конференція у своєму колі зібрала дуже велику кількість учасників. Ми навіть не очікували, що стільки людей цікавляться цією темою і хвилює тема проблеми збереження спадщини творчої миколаївських поетів і письменників. От, тому зала була просто переповнена. Ми працювали у чотирьох секціях. Це архівна, бібліотечна, секція прози, секція поезії. І потім у нас було перше пленарне засідання, і тільки що завершилося друге пленарне засідання, на якому ми підвели підсумки нашої роботи і створили таку
проєкт у нас є створення такої координаційної ради, яка би змогла поєднати зусилля бібліотек, архіву і музею для того, щоб займатися цими проблемами, вирішувати ці проблеми збереження спадщини. От. Але з боку архіву тут існує така складність цієї вирішення цієї проблеми, оскільки за законом самі власники цих документів і їх нащадки мають право на ці документи. Тобто ми можемо лише просити їх передати нам на зберігання ці документи. І от конференція була таким приводом для того, щоб звернутися до них і сказати, щоб вони передали ці документи на зберігання до нашого обласного архіву. Ну, це ви кажете про якісь окремі приклади, коли ви звертаєтесь до окремих людей із проханням передавати документи на зберігання. Але я думаю, що проблема трохи ширша, питання трохи ширше, ніж, скажімо, спілкування з конкретними авторами. І якщо говорити про більш, ну, як я вже сказала, таке більш широке визначення цієї проблеми. Олена Валеріївна, можливо, до вас питання. Як ви бачите, в чому воно? Ну, питання абсолютно правильне, тому що, мабуть, і виникло питання, да, тому що виникали проблеми на цьому ґрунті, і народилася ця ідея, яку ми з задоволенням підтримали, і сьогодні тут з тими активістами, яких я так називаю організаторами цієї виставки, тому що тільки небайдужі люди можуть думати про не лише в силу своїх професійних обов'язків, але і ще ми відчули за ці два дні абсолютно небайдужість до тієї справи, яку вони виконують. І питання, якщо брати на державному рівні, то збереження нашої національної спадщини документальної, да, а саме в царині мистецтвознавства, літературознавства, літератури окремо, то це питання вирішується на саме рівні держави і державними архівними установами теж. Але підняти цю проблематику сьогодні було основне це завдання і показати приклади. Сьогодні такими прикладами є ті діячі літератури і мистецтва, фонди окремо яких зберігаються на рівні держави саме в нашому Центральному державному архіві літератури і мистецтва, який був заснований у 1966 році саме для того, щоб саме на рівні держави і була збережена ця документальна спадщина. Це Микола Вінграновський. Це людина, яка народилася в Миколаєві. І дуже цікавий той факт, що він сам передав свої документи в Київ, в наш архів. І сьогодні будь-хто, будь-який дослідник може знайомитися з документами, які відображають його творчий шлях, його особисте життя. Фонд Миколи Аркаса. Він є і в Миколаївському архіві обласному, він є і у нас. Раніше виділялися державні кошти на придбання документів, і от саме цей фонд Миколи Аркаса, він був куплений, і сьогодні у Миколаївського краєзнавця, і він сьогодні теж зберігається і в вільному доступі для будь-кого в нашому читальному залі. Тому ми показали нашим приїздом, що дійсно, і розказали про ті фонди, які є на державному рівні, як це все відбувається. Були такі цікаві фахові дискусії і на архівній секції, і на пленарному засіданні. І ми розказали, яким чином формується. Тому що це процес абсолютно такий творчий, вільний. І нема ніяких таких документів, які сформовані на державному рівні, що хтось комусь повинен передавати. Це, власне, бажання самих родин, самих, ми їх називаємо фондоутворювачів, для того, щоб потім через багато-багато років, да, ці документи були збережені не в приватних, не в особистих архівах, а для нашого майбутнього. Сьогодні загальне завдання, яке стоїть перед нами, да, зберегти для майбутніх поколінь. І саме архіви, треба це важливо дуже заявити, що саме архіви частково відповідальні за те, що ж ми залишимо, да? Яку історичну спадщину, яку таку нашу національну ідентичність ми формуємо сьогодні. От таке велике завдання, да? От такою ми роботою займалися ці два дні. У мене є ще таке питання. Мені здається, що є тут
такий чинник, ну, я б назвала, можливо, навіть дуже особистий, тому що коли людина передає свої архіви, коли родина передає архіви чи зібрані протягом життя автора документи, роботи, можливо, щоденники, можливо, щось таке, листи, що справді листи, да, що дає уяву про нього більше, як про особистість, як про автора. Але є і ось цей особистий такий фактор, що все одне залишається щось дуже приватне. І як з цим аспектом, він же ж теж має бути. Я думаю, що він присутній. Я думаю, що вони могли його не торкнутися. Ну, аспект обов'язково присутній. І бувають такі випадки, коли фондоутворювачі чи його близькі родичі на певний час вони обмежують доступ до певних документів. Так? Mm-hmm. У нас були такі приклади, коли на 20 років, на 25 років, наприклад, фонд Олександра Петровича Довженка, саме його щоденникові записи, такі, знаєте, дуже гострі на адресу керівництва країни, вони були зупинені і заборонені для користування на 50 років вдовою Юлії mm-hmm. Сонцевої. Тому такі історії відбуваються. Але це поодинокі факти. Повірте, от ми сьогодні в нашому архіві зберігається 1407 особових фондів. Тобто це майже повністю вся історія нашої країни в мистецтві. У нас не лише поети, письменники, у нас художники, фонди художників, фонди режисерів, фонди акторів. У нас прекрасні фонди наших всіх національних театрів. Тобто ми знаємо і можемо відслідкувати всі процеси, які відбувалися з часу заснування цих прекрасних наших мистецьких установ. Тому і такі випадки поодинокі, але вони мають місце, безумовно. І ще, знаєте, у мене є таке питання. Ми сьогодні переосмислюємо нашу історію. Ми сьогодні починаємо розуміти, що насправді та офіційна історія, яка принаймні викладалася, ну, скажімо, за часів мого школярства, то вона трохи не така уява, про яку сформована у мене, це якнайменше. Я думаю, що у моїх ровесників так само. Ми починаємо відкривати нові імена, які для багатьох українців, я думаю, що певним чином і для працівників архівної, музейної справи теж були закриті. Як ви сьогодні працюєте з цією темою? Чи є у вас така робота в напрямку повернення цих імен до широкого загалу? Це, безумовно, питання популяризації, те, про що, що ми говорили. У нас ті фонди, які на зберіганні зараз є, вони всі відкриті. Ви знаєте, що колись фонд Аркаса, про який ми тут говорили, згадували, вони були закриті, фонди Аркаса і фонди просвіти. Безумовно, можна сказати, що на сьогодні повернення цього імені в історію вже відбулося, оскільки написано багато дисертацій і книг, і програми, виставок прийшло. І є такі проекти щодо подальшої популяризації. Зараз і бібліотеки підключаються в цьому напрямі, і це інтернет-журнал, да? Тобто кожне прізвище назвати, але є, знов таки, не просто назвати, а показати його життєвий шлях і оприлюднити його вірші, його оповідання. Є такі люди, які ще потребують того, щоб ми їхню спадщину зібрали, да? Щоб ми звернулися до родичів, і тоді тільки буде шлях, оскільки у нас, наприклад, є на зберіганні фонд Топорова, Адріана Топорова, це відомий педагог, освітянин, да? Його син Герман передав свого часу, це дуже великий фонд, 430 справ, там не лише рукописи його, там і щоденники, і пістолярна спадщина, є. І цей фонд колись зайшов до мене в кабінет уже онук його, Ігор Германович, і питання було про те, що ось мало хто популяризує. Я кажу, а ми ж писали ось статтю, ми робили виставку, ви тільки єдині архів. Він каже, тільки єдині ви це зробили. Але на сьогодні він сам долучився до того, щоб популяризувати свого діда спадщину. Він виступає на конференціях, теж
якісь спільні робимо проєкти. От, тому популяризація – це вже справа така. Це і архів може виконувати цю роботу, це і бібліотеки можуть, і науковці, і музейники, да, тобто і такий спосіб, як інтернет-журнал. Він теж це може робити. От, а ми звертаємо більшу увагу на момент того, щоб поповнити свої фонди і зберегти це все для майбутніх нащадків, для того, щоб передати. Причому архіви прагнуть отримати оригінали на зберігання, а не копії. Так? От, тому ми тут трохи розділяємо. Це, безумовно, важлива частина, але ми розділяємо сам процес комплектування, зберігання і популяризації, оскільки популяризація – багатоаспектна така діяльність. Ви знаєте, ми в цій студії не так часто говоримо про архівну справу. Ну, так вийшло вже, що ми говоримо більше безпосередньо там, з авторами, запрошуємо письменників, літераторів, і тих, хто приїжджає до нашого міста, наших місцевих. А насправді про архівну справу глядач нас знає менше. І наступне моє питання, можливо, вам здасться дивним, або я ризикну навіть сказати непрофесійним, але тим не менш, я його задам. Тамара Миколаївна, можливо, це до вас питання. Ось приходить до вас архів якоїсь людини, письменника, поета. Ваша справа не состоїть тільки в тому, що ви його механічно зберігаєте. Ні. Як ви відкриваєте це світу? Це, так, справа популяризації, але, тим не менш, ви ж самі маєте все це, ну, так би мовити, скрізь себе пропустити, так? Перед тим, як ви робите це відкритим для людей. Це формування... Комплектування, це в нас по архівам називається, фонд особового походження. Це настільки цікава робота, і я вважаю, що це одна із найцікавіших робіт в архіві. Тому що коли ти отримуєш документи, а ти отримуєш їх документи від автора в неописаному стані, в вільному доступі, і ти їх всіх, щоб описати, щоб користувач, людина, яка ним цікавиться, вона повинна отримати документ описаний, вона повинна знати, що в цьому фонді є. Ми, архівісти, їх описуємо. Не лише описуємо, але проживаємо їхнє життя. Тому що, гортаючи щоденники, читаючи листування творчого характеру, ми переживаємо ту епоху, ті їхні відносини, чисто людські і чисто творчі, які були і діялися в час із людиною, з митцем. А вони люди цікаві дуже. І тому одне спілкування з ними, коли ти отримуєш фонд, ти повинен узнати все, ти повинен отримати максимум інформації, щоб науково-довідковий апарат скласти і щоб люди ним користувалися. Щоб білих плям не залишалося. Ні. Через призму документа ми повинні пізнати весь світ. Ще у мене питання щодо конференції, яка ось 2 дні триває в Миколаєві. Який практичний вихід? Які підсумкові документи, взагалі підсумки конференції? Що маємо надалі робити? До чого ви закликали ваших колег? Чи розробили механізми далі роботи? Ми розробили декілька документів. Насамперед, це резолюція, проєкт резолюції, який містить кілька пунктів. Там йде спочатку рішення, ми пропонуємо таке рішення створити цю координаційну раду, як я вже сказала, яка би поєднала зусилля і творчої громадськості, і архівів, музеїв, бібліотек, звернутися до Миколаївської обласної ради при тому, щоб вона погодилася і підтримала ідею цієї координаційної ради, а також щоб сприяла, там є комісія по культурі, якщо ви знаєте, щоб комісія по культурі сприяла діяльності цієї координаційної ради. Ми пропонуємо, щоб
через кожні 2 роки проводити такі конференції, а координаційна рада, щоб працювала збиралася кожні 3 місяці, тобто раз на квартал. Mm-hmm. І це будуть ці бібліотеки, це буде архів, це, до речі, ми говорили про телебачення, оскільки справа популяризації – це є один із таких напрямів, які б могли взяти на себе телебачення, робити такі програми разом із нами про кожного цього відомого діяча. І це на широкий загал можна було би транслювати. От. Далі розшукувати ці документи аж до закордоння. От, намагатися, якщо це можна, оригінали, або якщо це є копії, вони ж можуть зберігатися і в інших архівах. В архіві, наприклад, ми говорили про Вінграновського, так, про Сезоненка говорили, які вже фонди започатковані і давно наповнюються в Центральному державному архіві музею літератури і мистецтва. Тому от такі виставки, які би ми могли з метою популяризації проводити, це могло би бути поєднання документів з різних архівів, творів з різних бібліотек. І добре буде, якщо ці виставки будуть проходити як в такому фізичному форматі, mm-hmm. До якого ми звикли, так і в електронному форматі, для того, щоб до них був доступ, і вони будуть постійно діючі в такому форматі електронному. От. І ми склали там список. 8 у нас таких особистостей видатних, на які би ми хотіли за ці 2 роки спрямувати зусилля на те, щоб зібрати їхні документи і по ним створити такі проекти, які би багатоаспектні такі проекти під наглядом цієї координаційної ради, щоб були залучені всі бібліотеки, музеї, архів. І прийнято, крім цієї резолюції, прийнято ще звернення до голови облдержадміністрації, до голови міськвиконкому нашого, так, і до депутатів обласної ради і депутатів міської ради з проханням підтримати нашу ідею. Ідеї ті щодо зберігання культурної спадщини Миколаївщини. І ще додам, і ми як методичний центр, ми себе вважаємо так, і мета наша була приїхати і відповісти на ті питання, які сьогодні можуть виникнути при цій роботі. Ми вже домовились, що співробітник обласного архіву, ми з задоволенням її приймемо, кого Лариса Леонідівна направить. Ми декілька днів попрацюємо у нас в архіві, де зберігаються фонди Тараса Шевченка, Лесі Українки, Олександра Довженка, Леся Курбаса. Тобто наш архів має величезний практичний досвід, тому ми з задоволенням всі наші знання передамо, і ситуація буде, я впевнена, найближчим часом, і ми можемо вже потім з задоволенням представляти особові фонди, які будуть наповнені документами творчого характеру. І ви знаєте, я не можу не задати таке питання, тому що, зрозуміло, ми в Миколаєві. І ініціатива Миколаєва, я так розумію, що це перша конференція така, ініціатива Миколаєва, на ваш погляд, чи може вона бути поширена, досвід, який сьогодні набули, чи має він бути поширений на інші області по всій країні? Тому що я впевнена, що це питання не тільки для нас актуальне. Це дуже цікава ідея. Миколаївщину, ми вітаємо архівістів Миколаївщини Ларису Леонідівну з такою прекрасною ідеєю. Конференція вдалася і започаткована така конференція, вона, сподіваємося, буде мати підтримку, велику підтримку по всій Україні. Тому що питання збереження, примноження документальної спадщини діячів української культури, вона актуальна по всій Україні. А я би ще додала обов'язково, що якщо цю ініціативу нав'язувати зверху, да, то це буде мертвонароджене дитя. Тому треба сказати про небайдужість тих людей, які організували. Я вчора ми мали таку щасливу нагоду зустрітися саме з тими людьми,
да, які через декілька років, да, Лариса Леонідівна буде до них приходити і говорити, віддайте документи в архіви. Тобто такі дієві зараз ваші творчі люди, письменники, поети. Я хочу вам сказати, що ви щасливі, тому що ви маєте таких людей в своєму місті, які дуже-дуже люблять. Ви знаєте, це підкорює. Я їду з таким, знаєте, дуже-дуже приємним враженням. Я вперше в Миколаєві, і те тепло, яке я відчула саме від людей, то це дуже дорого вартує. Я дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч. Я дякую, що ви приїхали до нашого міста і відкрили його для себе з такого приємного боку. І, Лариса Леонідівна, вам дякую особливо за справді таку небайдужість, за таку творчу ініціативу, тому що, ну, мабуть, вона стосується і вас, журналістів, оскільки серед журналістів я вчора спеціально говорила про спадщину журналістів. Є там такі приклади, коли люди передали свої фонди. Mm-hmm. От, і там навіть є невидані книги, тому я думаю, що у кожного з вас, як у людей, які створюють журналістику, створюють літературу, теж є якісь надбання певні. І ми змогли б в подальшому говорити про формування і журналістських таких фондів в нашому архіві. Це теж безумовно цікаво, але я думаю, що наше завдання журналістів найперше – це ставати до популяризації тієї роботи, яку ви зараз проводите. До якої ми закликаємо вас також. Так, і маємо вже спільні проекти, маємо вже приклади спільної плідної співпраці, думаю, що вона буде продовжена. Дякую вам ще раз. Дякую вам. До наступної зустрічі на нашій землі. Приїжджайте, у нас ще багато чого цікавого. Дякую. На все добре, до побачення. Дякую вам, шановні друзі, що ви були разом з нами. У нас теж ще багато чого цікавого. Залишайтесь на хвилі телеканалу Миколаїв. Хай щастить в ефірі. Побачимось.